Дивіться, перше і саме головне, у нас вся країна у війні. Ракети літають і в Запоріжжя, і у Львів, і у Рівне, і в інші міста. Там іде бомбардування і Харкова, і Сум надалі продовжується. По сухопутним найбільш активні дії – це Донецька, Луганська область, Харківська, Запорізька, відповідно Херсонська, Миколаївська. Тому сказати, що десь у нас спокійно, не можна. Разом з тим ми людей просимо, ну, з перших вже, скажімо, тижнів березня, коли вже лінія фронту десь оформилася, безпосередньо виїжджати з зони ведення бойових дій в більш безпечні місця. Це абсолютно правильна поведінка. В першу чергу мають виїжджати жінки, діти, щоб перечекати. Лінія фронту – це якби лінія вижигання. Тому жінки і діти в першу чергу мають провести цей час, поки йдуть бойові дії, в більш безпечних місцях. Тому ми сьогодні говоримо спокійно, без ніяких там ніякої паніки. Треба краще перечекати це в центральних західних регіонах України, де, скажімо, інтенсивність бойових дій нижча, ніж у нас. Тобто ви рекомендуєте із самого Запоріжжя, з обласного центру, виїжджати завжди, за можливістю? Ми завжди, ні, ну, щоб, давайте, щоб ми не розжиняли там якусь хвилю, знову паніка. Найгірше – це паніка. Загинути від ракетних обстрілів, насправді, вирогідність менша, ніж потрапити під колеса автомобілів, як писали. Ну, я не думаю, що набагато менше, але тим не менш, менше. Але є міста, які, розумієте, ракета – це досить дорогий товар, і з неї стріляють по дорогим об'єктам, да? Там, по підприємствам, по військовим цілям, причому по дорогим військовим цілям. Звичайно, якусь там один танк стріляти ніхто не буде калібром, тому що це дороговий тип. Танк коштує мільйон, калібр там 5-7 мільйонів. Ну, непропорційна витрата грошей. Причому калібр коштує в мільйонах доларів, танк в гривнях, да? Умовно кажучи. Але є міста, які піддаються артилерійським обстрілам, там більш дешево. Економіка війни, і у нас з цих міст виїхала величезна кількість, до 80% населення. Але, на жаль, у нас так відбувається. Трохи поспокійнішало, і люди знову повертаються город обробляти чи ще щось робити. Ну, ми їх знову закликаємо, не робіть цього, поверніться. Ну, так от такі трошки гойдалки відбуваються, що, в принципі, неправильно. Краще перечекати це все в спокійному місці.